Щодня в Україні невпинно зростає кількість інфікованих коронавірусом. Станом на 28 жовтня ми вже посідаємо 22-у сходинку в світовому рейтингу захворюваності на COVID-19, і прогнози, на жаль, невтішні. Щодо Закарпаття, то згідно з новим зонуванням, яке вступило в силу з цього понеділка, маємо червону зону – це Перечинський район. Оскільки Перечинський район потрапив на червоний рівень епідемічної небезпеки, рішенням Державної комісії з ТБНС встановлені певні обмеження. По-перше, це заборона відвідування освітніх закладів, це заборона функціонування торговельно-розважальних комплексів, закладів громадського харчування, виключно на виніс, закладів, де здійснюються розважальні послуги, це і кінотеатри, і інші заклади. Однак останніми днями чергові антирекорди фіксують практично у всіх регіонах нашого краю. І вже є кілька населених пунктів та й цілих районів кандидатів на потрапляння до червоної зони. Щоденно моніторимо ситуацію і, відповідно до наших даних, на жаль, ще декілька адміністративно-територіальних одиниць у нас наближаються до червоної зони. Це місто Ужгород, місто Берегово, Ужгородський район та Великоберезнянський район. Закарпатці кажуть, що активно стежать за ситуацією захворюваністю на COVID-19 не лише в краї, а й за кордоном. Знають, що чимало країн вже повторно ввели жорсткі карантинні обмеження і здебільшого готові до такого розвитку подій і в нас, але не підтримують ідею тотального локдауну. Зовсім незручно, розумієте, так? То вже може з розуму зайти, вдома сидіти. І ви розумієте, як то так, чоловік щось робив, кудись щось ходив, а це катастрофа. Воно не, це, як думаєте, не виправдано оце все закривати? Я думаю, що ні. І люди, якщо сознательні, не сам має себе берегти і другого, а то нечесно. Треба обов'язково усилити це, тобто люди не доходять до того. Поки сам не захворіє, він то не вірить, що существує вірус. Як захворіє, то тут зрозумів, треба було так. Обов'язково треба серйозні міри приймати. Я думаю, що якісь там, можливо, невеликі обмеження, заходи, але це вже нічого не зупинить ситуацію із кількістю захворюючих. Це на мою думку. Ну, єдине, що я думаю, що будуть посилювати в такому результаті, щоб зменшувати пік підвищення захворюваності, щоб розвантажити на якийсь період там лікарів або ліжко-місць в закладах лікування, то це таке можуть проводити, якщо на це буде нагальна така потреба. На тому, що карантинні заходи в Україні потрібно посилювати, наголошують ледь не всі епідеміологи, інфекціоністи та аналітики. Щоправда, про необхідність введення тотального локдауну говорять одиниці. В будь-якому разі, матеріально до нової хвилі COVID-19 люди не готові. Який шлях оптимальний, наразі невідомо, оскільки світ вперше зіштовхується з викликом таких масштабів. Тим не менше, дотримуючись елементарних правил, можна мінімізувати можливість поширення небезпечної недуги, носити маски, не забувати мити руки і тримати дистанцію.